Нещодавно у Тернополі презентували перший в Україні недержавний реєстр донорів кісткового мозку. Реєстр був створений сім'єю із Тернопільщини, яка зіштовхнулася із важким захворюванням крові. Близько року тому дружині керівника благодійного фонду «Український реєстр донорів кісткового мозку» Юлії Куць медики поставили діагноз – апластична анемія – захворювання кісткового мозку. Щоб вижити, жінці потрібна була трансплантація. В Україні таких операцій не роблять, тому довелося шукати клініку за кордоном, але потрібен був донор. Найважче в цій операції це була, мабуть, моральна сторона, це те, що твоя країна тебе лишила сам на сам з твоєю проблемою. Ось, а за кордоном навіть мої пацієнти, вони йдуть на цю операцію, ну, зовсім з іншим настроєм, ніж ми. Тобто вони знають, що в них сталася така біда, але вихід в них є, тобто в їхній державі їм допоможуть. А нам найважче це було дожити і дочекатися цієї трансплантації. А сама трансплантація це виглядає як просте переливання крові. Тобто мені просто через вену влили донорські стовбурові клітини. Юлії зробили операцію у Польщі. Вартувала вона 50 тисяч доларів. Жінка запевняє, якщо б довелося шукати донора за кордоном, вартість зросла б до 300 тисяч. Юлія потрапила у 25% тих людей, яким як донори підходять рідні люди. За словами медиків, для самого донора забір біоматеріалу не є травматичним. Взяті клітини повністю відновлюються за 2 тижні. Особливо вирішувати не приходилось. Тобто я розумію, що найкращий варіант – це якщо хтось з рідних підійде, і брат і сестра – це, в принципі, найкращий потенційний донор. Тому і особливо якби, роздумувати не було над чим. Побоювання були, що я все-таки можу не підійти як донор. ДНК-аналізів потенційних донорів, які проводяться у німецькій лабораторії, повністю оплачує український реєстр донорів кісткового мозку, діяльність якого оплачують благодійники. Вартість аналізу – 52 євро. Наш проєкт – це є перший недержавний реєстр донорів кісткового мозку. І ми лише почали працювати. Ми працюємо 4 місяці. І фактично маємо 76 зареєстрованих донорів, а близько 40 зараз проходять аналіз в німецькій лабораторії. Щоб мати можливість знайти, створити пошук, потрібно зареєструвати декілька тисяч, а краще десятків тисяч потенційних донорів. Такі складні випробування надихнули родину на допомогу іншим людям. Вони самотужки створили реєстр потенційних донорів кісткового мозку, які готові безкоштовно допомагати хворим. Пацієнтам, донорами для яких не можуть стати родичі, реєстр врятує життя.